Доброго вечора. Ми розпочинаємо подробиці тижня. І почнемо з загрози, якої можна було б уникнути. Спалах кору стає все масштабнішим. Десятки тисяч уже перехворіли. Чим старша людина, тим важче переносить хворобу. Міністерство охорони здоров'я розглядає можливість офіційного оголошення про стан епідемії кору. Порятунок може бути тільки один – загальна вакцинація. Але чому Україна виявилась нездатною зробити це? Розбиралася Інна Томіна. Село Шевченкове. 250 кілометрів від Одеси. Далі вже Дунай і Румунія. Справжня глибинка і край цивілізації. Саме тут уже тиждень лютує кір. Кількість хворих зростає в геометричній прогресії. На сьогодні захворіло 75 дітей. Приблизно третина із них в стані середньої тяжкості. Шість потребували госпіталізації. Ті діти, які були направлені до лікарні, то дійсно було з більш важким перебігом. Вони ускладнені були, у більшості з них коревої пневмонії. Потрібно було стаціонарне лікування. Такий спалах кору у Шевченкові – результат відмови від вакцинації. Бо більшість селян тут дуже релігійні і принципово не щеплюють дітей. Вони, мабуть, надіються на Господа Бога. Деякі люди бояться вакцинації, звісно, але ми не боїмося. На новорічні свята, за чутками, до села приїхала погостювати родина з Києва. Привезла із собою і вірус кору. От через то у нас прийшло таке от інфікування всіх дітей. Да, вони були на релігійному собранні, були, да. Зараз більшість хворих дітей лікуються вдома. Релігійні батьки від журналістів ховаються і розповісти про своє ставлення до імунізації категорично відмовляються. Тим часом місцевий пастор запевняє, ніколи не налаштовував селян за чи проти вакцинації. Є люди, які розуміють по-разному цей вопрос, ті, які, скажімо, приймають цю вакцину, ті, які не приймають, тому що, ну, коли случається біда, то батьки залишаються своїми, так скажімо, проблемами, своїми дітьми, от, ну, наєдині. Тому їм приймати це рішення. Своя версія і в місцевих чиновників. Мовляв, причина не лише в релігії. В селі багато сімей стали жертвами кампанії проти щеплення і налякані міфами про жахи вакцинації. Шевченково це було прогнозовано. Там дуже-дуже низький процент вакцинованих дітей. Як і в Шевченковому, прогнозованими є спалахи кору й в інших регіонах. Наразі в Україні ситуація критична. Ми на порозі епідемії. Хворіють і діти, і дорослі. Тільки цього року занедужали понад 10 тисяч людей. Є й загиблі. Якщо в минулому році в Україні в цілому від кору померло, від ускладнень, померло 16 осіб, то вже зараз, за три тижні цього року, вже померло 5. Серед областей рекордсменів – Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття, Тернопільщина, Одещина, Кіровоградська та Миколаївська області і Київ. Косить людей кір і на Волині. Тож в луцьких школах вирішили зіграти на випередження. Туди просто не пускають дітей, які не мають щеплення і можуть бути носіями вірусу. Прийшла записка зі школи, що потрібно зробити дитині щеплення. Трату треба, але, в принципі, ми не дуже так за те щеплення. Коли ж люди були б щеплені? Загалом із понад 26 тисяч школярів у Луцьку майже 3 тисячі не щеплені від кору. У нас в школі всі діти, які захворіли, були не щеплені. Таку категоричну позицію освітян цілком підтримують епідеміологи, адже хвороба шириться миттєво. Заразиться корю дуже легко. Предположимо, сидить група людей в кімнаті, хтось просто заглянув в кімнату, у кого була корю, і практично всі заболіють, хто не був привіт, або корю раніше не болів. Та навіть загроза епідемії не всіх для України є аргументом щепити дітей. На даний момент в Україні батьки ніякої відповідальності не несуть за свої рішення, о том, захищають вони дітей від предотвратимих заболівань чи ні. Другие страны подходят к этому по-разному. Есть страны, которые, например, прекращают выплаты каких-то бенефитов родителям. Есть страны, которые очень сильно ужесточили допуск в школы, например, Франция, Соединенные Штаты Америки, Италия, именно из-за вспышек кори и из-за смертей от кори. Адже ціна відмови від вакцинації надто висока. В разі ускладнень від кору можна залишитися інвалідом або ж померти. В першу чергу це корьовий енцефаліт. Це досить тяжке, гостре інфекційне захворювання, яке поражає центральну нервову систему. Це корова пневмонія. Помирають саме від ускладнень.
А діагностувати недугу можна лише на третій день після появи висипань. Доти – симптоми, як у звичайної ГРВІ. Лихоманка, кашель, нежить. Спеціального лікування від кору немає. А єдиний спосіб берегтися – щеплення. Крутиться какой-то сейчас странный миф, что во время гриппа нельзя прививаться от кори. Во время сезона гриппа можно прививаться и от гриппа, и от кори. Кір відступить, якщо в українців буде колективний імунітет до захворювання. Тобто щепленими мають бути 95% населення. А нині в нас європейський антирекорд – лише 50-60% щеплених. Для дітей і дорослих із груп ризику – медиків, освітян та військових – вакцина є безкоштовно. Зараз на ринку в Україні є два види вакцин. Одна вакцина американського виробництва і в основному це бельгійська вакцина Priorix. Комплексна вакцина, яка захищає одночасно дитину від кору, паротиту і краснухи. Для решти дорослих безкоштовна вакцина не призначена. У державних поліклініках медики можуть колоти тільки її залишки на власний розсуд і за ваші гроші. Гривень за 200-300. На даний момент, к большому сожалению, на частному ринку, то есть в частних клініках і в аптеках вакцин кори, краснуха, паротит нет. Та якщо МОЗ офіційно оголосить епідемію кору, це може змінитися. Та поки в міністерстві моніторять ситуацію. Міністерство охорони здоров'я не оголосив епідемію кору. Зараз є спалах кору. Ми зараз дивимося, які є показники. Паралельно медики радять моніторити і показники захворюваності на інші інфекції, наприклад, на дифтерію. Бо проти неї щепленням охоплені ще менше українців. Інна Томіна, Андрій Анастасов, Сніжана Сидорук і Віталій Коваленко. Підсумки тижня, телеканал «Інтер».